Ми сподіваємося, що будемо розглядати скоріше, тому що ми сидимо незаконно. У жовтневому райсуді перенесли засідання у справі потоновців через відсутність одного із підозрюваних. Всього у справі фігурують 8 чоловіків. Серед них лідери організації Микола Маслов та Павло Оніщенко. Їм раніше обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внести заставу. Ми вже 500 днів знаходимося в СІЗО, 500 днів, і ми тільки-тільки... Одно засідання було, що ми тільки 2 години розглядали доказательства. Ми свою вину не признаємо ні в чому. У нас справа повністю політична, повністю політична. Всі доказательства вказують на нашу невиновність. Двох інших затриманих теж заарештували, але з правом на заставу. Пізніше вони її внесли. Ще одного суд відпустив під домашній арешт. Справи інших трьох чоловіків виділили в окреме провадження. Чинили тяжкі злочини, вони можуть впливати на свідків чи на слідство, вони можуть знищувати або спаклюжувати речові докази. Також один з обвинувачених є колишнім працівником правоохоронного органу, а саме міліції. Він розуміє методику, тактику проведення слідчих розшукових дій. Також він розуміє саме, як можна впливати на слідство, аби уникнути відповідальності. У червні минулоріч в лісі біля села Сорокове Краснокутського району правоохоронці затримали 5 учасників організації «Потон», які будували поселення під назвою «Слобожанська Січ». Над лісом кружляв дрон. Потонівці побігли за людьми у масках та пошкодили авто «Рено Дастер», застосовуючи дерев'яні палиці, сокиру та зброю. Я буду показувати приклад, як свободні українці. Сказав, зробив. Зробив поступок, відповідай. Можеш резину достати, мене постріляти, я тебе кадик все одно вигрузу. Я йому не розговорила, тебе приб'ють за цей дурачок, ти не треба, воно тобі треба, ти нікому нічого не докажеш. У прокуратурі ж коментують, поки що вивчають доказову базу. Щодо позиції прокуратури, саме в вигляді покарання, яке буде вимагати прокурор судового засідання, наразі казати зарано, оскільки триває вивчення в судовому засіданні доказової бази, тоді ми вже зможемо казати, яке покарання буде просити прокурору. Павла Оніщенка та Миколу Маслова, які наразі перебувають у СІЗО, звинувачують у підриві аптек, нападі на співробітників СБУ, які запустили безпілотник над табором активістів, хуліганстві, перешкоджанні діяльності правоохоронних органів та погрозі вбивством. Анна Шевченко та Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив».